Січневі морози б'ють усі рекорди. На різдвяні свята на території Хмельниччини прогнозують до мінус 20. Але через сильний вітер і високу вологість повітря буде ще холодніше. Обласний оперативний штаб з питань надзвичайних ситуацій називає становище критичним. І до 147 стаціонарних пунктів обігріву, які були відкриті ще у грудні, додає 20 мобільних. В області підготовлено 20 мобільних пунктів обігріву. Ці пункти обігріву забезпечені засобами обігріву, електроосвітленням, предметами першої необхідності, також мінімальним необхідним запасом продуктів харчування, гарячим чаєм. У Хмельницькому діятиме один великий мобільний пункт обігріву на міському пляжі. Поряд – торгові центри, продовольчий ринок, міський парк імені Чекмана. Людей там завжди багато, кажуть надзвичайники, тому місце підходяще. Окрім того, влада розраховує на допомогу працівників вокзалів, лікарень, соціальних закладів та керівників підприємств. Не виганяти людей, не тільки безпритульних, а тих, хто не спів на поїзд, там ще якась, треба з розумінням віднестися до людей, щоб можна було, вплоть до того, щоб переночувати. Ну, таку погоду, як ви знаєте, і поганий хазяїн собаку не вижене на вулиці, а тут ну, треба розуміти, віднестися до цього з розумінням. Вокзали, плюс у нас є міська лікарня, прийомне відділення, є травмпункт, там теж він цілодобово відкритий, там приходить, ніхто не виганяє. Рятувальники та служба автодоріг закликають жителів області бути максимально пильними, бо на автошляхах буде слизько, а на вихідні прогнозують ще й сильний сніг. Медики ж радять подолянам не грітися алкоголем, добре харчуватися, а тріскучі морози взагалі краще пересидіти вдома. Низька температура повітря на території Хмельниччини збережеться у найближчих 3 дні. Вже з наступного тижня синоптики прогнозують потепління. Вікторія Паламар, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.